Перетягування каната, стрільба з лука, змагання з національних видів єдиноборств та мас-реслінгу. У цих видах спорту на Всесвітніх іграх кочівників змагалися спортсмени з усього світу. Участь взяли і українці. Додому повернулися переможцями. З ними поспілкувалася Іванна Ілліна. 42 найсильніших спортсмени із 5 континентів змагалися за звання абсолютного чемпіона світу із мас-реслінгу на Всесвітніх іграх кочівників у Саудівській Аравії. Перемогу здобув українець. Побіду одержав Олег Силка! Боротьба, розповідає чемпіон, тривала безперервних 6 годин, тож перемога далась йому нелегко. Всі мишці в напряженні працюють. З самого старту, навіть ще коли не дав старт, вже йде боротьба. Навіть долі там, сантиметрів вирішують, хто може виграти. Найскладнішим, за словами Олега, було фінальне протистояння із чинним на той момент чемпіоном світу. Фінальна схватка з Серегою Фролкіним з Росії, Росію представляє сам свій путь. Він був діючим чемпіоном світу абсолютним. І я приїхав, цей титул у нього відобрав. Це було дуже тяжко. Нині ж спортсмени разом із тренером повернулись до України, втім довго відпочивати не планують. Уже стратегічно почали готуватися до абсолютного чемпіонату Європи. А далі буде 3 етапи Кубка світу, які будуть проходити в Азербайджані, Узбекистані і фінал у Польщі у листопаді місяці. У всіх цих змаганнях ми плануємо прийняти участь. Ця перемога на рахунку Олега Силки вже не перша. Проте у свої 26 спортсмен впевнений. У майбутньому для України він здобуде ще не одну нагороду. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов, новини телеканал Інтер.